У Мукачеві діти-сироти спільно з вихователями-переселенцями організували благодійний ярмарок. Тут маленькі гості міста представили свої роботи, які виготовили власноруч. Таку добру справу зробили для підтримки українських захисників. На благодійному ярмарку у нас діти з трьох дитячих закладів з міста Дніпра. Ми переселенці, у нас діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, з центрів соціальної підтримки дітей та сімей «Довіра», «Барвінок», «Обійми». Діти своїми руками протягом 2 тижнів готували вироби, малювали картини. Такий заклик пройшов наш департамент соціальної політики міста Дніпра, зробив заклик, оскільки тут, в Закарпатті, багато хто з нас знайшов у цей час прихисток від тяжкої години в наших рідних містах. Дітки-сироти з'явили бажання долучитися до гарної акції такої, до ярмарку. Своїми руками вони все приготували, картини написали, тістечко спекли. Вони хочуть це окремій 4-й танковій бригаді, це все передати кошті вилучені. Окрім продажу виробів, малеча запалювала бадьорими танцями біля входу до хабу «Венеція», чим і заманювала перехожих. До благодійного ярмарку готувалися 2 тижні. За 2 дні до заходу почали випікати гарні смаколики. Одна з найважливіших прикрас ярмарку – патріотичний торт. Я рисувала її 4 дні. Нарисувала я мопед, дівчинку і шари літаючі. Вона мені сподобалась, я вирішила її нарисувати. Мило, резинки, самодільні вироби, що ми робили вдома. Ми дуже хочемо допомогти ЗСУ, щоб ми перемогли. Ми дуже хочемо заробити багато коштів для допомоги ЗСУ, тому що ми їх підтримуємо і бажаємо перемоги. Благодійну ініціативу з радістю підтримали і активно долучилися до неї представники громадської спілки «Закарпатські ГАЗДи», які віддячили діточкам за їхню старанність і допомогу. В цей день громадська спілка «Закарпатські ГАЗДи» і всі її засновники та учасники приєднуються до благодійного ярмарка дітей-сирот, також дітей-переселенців, які до нас приїхали з Харкова, Дніпропетровщини, на даний момент проживають в монастирі Домбоки, для підтримки та зборів коштів для наших захисників. Ми, як члени громадської спілки «Закарпатські ГАЗДи», долучилися до такого приємного свята і чекаємо. На даний момент наші колеги поїхали передавати автомобілі. З їхнім приїздом ми обов'язково завітаємо до наших діток для того, щоб передати їм цінні подарунки, щоб віддячити їм за підтримку. В першу чергу наші військові бачать, що ми за них не забуваємо, ми їх підтримуємо, в першу чергу наші діточки. Все буде Україна. На благодійному ярмарку завдяки діткам та відвідувачам вдалося зібрати 14 тисяч гривень для 4-ї окремої танкової бригади, бійці якої з радістю завітали на ярмарок та й отримали подарунок від дітей. Я вже вдячний, що ми змогли зібратися тут, що мене підтримали мої земляки, близькі, рідні люди для мене, котрі це все змогли організувати. А очікування? Очікувати можна тільки одного – перемоги. Я хочу, щоб вони були щасливими, в першу чергу. Щоб вони ніколи не бачили того ужасу, який там. Щоб вони ніколи не чули сирен. І щоб вони ніколи не прятались. Щоб вони просто жили вільно і розуміли, що вони українці.